Більше тисячі повідомлень про незаконне втручання в роботу комп'ютерних мереж прийняли у департаменті кіберполіції після нашестя вірусу ПТА. Фахівці й досі перебувають на важливих державних об'єктах, де спільно з працівниками СБУ та Держслужби спецзв'язку усувають наслідки кібернападу. Як Україна оговтується від вірусної атаки? Дивіться далі в сюжеті. Термінал аеропорту Бориспіль напередодні був переповнений. Черги починалися майже з вулиці. Через перенесення рейсів обурені люди кілька разів блокували пункти прикордонного контролю. Кажуть, внутрішня система аеропорту не працювала щонайменше добу, як і інформаційні табло. Замість них на реєстрації лише роздруковані аркуші з номерами рейсів. Вильоти постійно відкладали, тож пасажири були змушені чекати у терміналі. Ну, непонятно, коли полетим, тому що не написано нігде. Система тут електронна не працює абсолютно. Давати будь-які коментарі адміністрація відмовилася. Не на камеру повідомили, збій у роботі не пов'язують з кібератакою. Підкреслюють, причина у сезонному збільшенні авіаперевезень. Аналогічною була ситуація і у Харківському аеропорту. Там пасажирів на посадку реєстрували у ручному режимі. Та пізніше комп'ютерна мережа все-таки запрацювала. Вроді би все в порядку. Все пройшло отлично. Швидко зареєстрували. Повні приємними. Тим часом у Кабміні повідомили, вірус-здирник ПТА, який напередодні частково паралізував роботу держустанов, низки банків, інтернет-ресурсів, телеканалів і торговельних мереж, вдалося зупинити. Тепер все працює без збоїв. Кібератака почалася 27 червня. Вірус ПТА шифрує дані на комп'ютері та вимагає викуп. Фахівці радять нічого не платити, жодних ключів після виплати грошей власники уражених комп'ютерів не отримують. За даними СБУ, переважна більшість інфікувань операційних систем ставалася через відкриття шкідливих вкладених файлів, надісланих на електронні адреси з Росії або окупованого Донбасу. У випадку підозри на зараження фахівці СБУ радять не перезавантажувати комп'ютер, натомість завантажити патч із сайту Microsoft. Це програма, яка усуває вразливості системи, та зробити резервні копії важливих даних. Даніил Снісар, Любов Кукла, Олександр Васильченко, новини телеканал Інтер.